А у нас кожен день 14 лютого. Ганна – переселенка зі Слов'янська. Сергій – військовий волонтер із Дніпра. Історія кохання цієї пари розпочалася під час повномасштабного вторгнення. Чоловік саме проводив один із тренінгів про мінну безпеку. Я замінував, це образно, замінував приміщення. Я попросив, щоб хтось до мене підійшов. Аня підійшла. Підірвалася, условно. Я йшла, потім вона щось запищала. Він каже, ви знаєте, що трапилось? Я говорю, ну так, мабуть, бубух. Він каже, да, бубух. Я говорю, ну так, я ж не під ноги дивилася, а вам в очі. Так і пригледілися одне одному. Того дня запам'ятався Сергію ще й син Ганни, бо хлопець співав «Червону калину». А ми тую червону калину віднімемо. А далі були пропозиція, зроблена просто у машині, омріяне так, і весілля. Скромне лише у колі найближчих. Наша думка така, у нас зараз гинуть побратими наші, хлопці наші, захищаючи державу, у нас не було ніяких пишностей. Та попри все, на долю закохані не скаржаться. Навпаки, кажуть, якщо б не війна, можливо, ніколи би і не зустрілися. У судьбі свої плани, навіть війна не поміха. І от як-то воно стало для нас. Ми сиділи і отак от думали, що якщо б не війна, цього б не було. Сергій та Ганна запевняють, кохання не може бути не на часі. І закликають людей всупереч всьому любити. Якщо є таке бажання, є почуття, чому ні? Можна не встигнути потім. Це насправді крок важливий. Він показує настрій та могутність нашої нації. Аймін Арнаут, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».